Історія Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді розпочалася 1 квітня 1996 року, коли наказом Міністерства освіти і науки його було створено на базі будинку художньої технічної творчості. Після цього він почав функціонувати та розвиватися, аж поки 1 травня 2002 року у стінах закладу сталася пожежа. Тоді відновлювати не тільки роботу, а саме приміщення прийшла Надія Чорнобель, яка вже 19 років очолює заклад. 1-2 травня відбулася пожежа, яка вщент знищила велику залу, прилеглі приміщення. І ці 25 років, саме, ну не 20, а з 2002 року, саме стали становленням цього закладу нашого. Ми його і відбудували, ми наповнили змістом його. Коли у 2002 році Надія Чорнобель стала директоркою ОЦВУМу, у закладі працювало лише 15 груп, а це 370 дітей. Сьогодні у закладі працює 91 група, в яких навчається 1370 вихованців. Пані Надія зізнається, пишатися закладу є чим. Кожного року вони отримують той чи інший престижний здобуток чи нагороду. За цей час сформувався такий працездатний, працелюбний, творчий колектив, який і педагогів, і фахівців, технічних працівників, ми всі разом, звичайно, наших гуртківців та їх батьків. І щорічно ми маємо нагороди вищого гатунку на всеукраїнських міжнародних конкурсах. Наші колективи і діти є володарями не одного гран-при, то щорічно, то це ми можемо пишатися. Колектив став як одна сім'я. Керівники гуртків з посмішкою на обличчі та з теплом у серці говорять один про одного та свою другу домівку – ОЦВУ. Керівники гуртків постійно навчають дітей чомусь новому. Начебто нещодавно було 20, ми святкували і робили з нашим колективом фільм, присвячений історії нашого закладу. Тоді ми дійсно гарно попрацювали і тепер уже коли діти знають історію нашого закладу, нам уже трішечки легше. Нашому колективу буде 12 років і сьогодні на цьому урочистому заході ми працюємо як кореспонденти. Вихованці ОЦВУМу із задоволенням відвідують гуртки, зізнаються, для них це не просто дитяче захоплення, це частина їхньої душі. ОЦВУМ – це будівля, яка збирає під своїм дахом найталановитіших керівників і найталановитіших дітей. І саме сюди я й вирішив прийти спробувати себе у цій галузі. Для учасників святкового заходу працювали фотозони. Був організований екскурс в історію та сьогодення закладу. Святковий концерт від вихованців гуртків. Євгенія Манич, Сергій Сипіти, телеканал «Центральний».